Ми можемо діяти на рухові сегменти, міжхребцеві рухові сегменти, і збільшуємо відстані між хребцями. Ми можемо робити то, коли є протрузії міжхребцевих дисків, ну, але, звичайно, після обстеження, бо є і протипокази. Якщо ми маємо секвестровану грижу чи якусь, то ми, звичайно, не можемо робити таку процедуру. Тому така процедура виконується після обстеження. Також ми можемо робити і з метою релаксації м'язів спини, ну, теж має певні. Якщо ми маємо медикаментозну терапію, ми маємо, от у нас тут дуже багато різних фізіотерапевтичних методів, і ще плюс акупунктура, то всі ті невеликі плюсики, вони складаються і маємо певний результат. Бо організм все-таки, ну, саногенез, то така, скажімо, річ, яка організм сам відновлює свої функції. Тобто сам лікується, а ми йому допомагаємо. Наприклад, для прогрівання, глибокого прогрівання м'язів, в нас є отака інфрачервона сауна, де людина сідає і там інфрачервоне проміння. Там температури практично як такої нема, і прогрівання досить глибоке. Під дією тиску, і тут пацієнт стоїть, і під високим тиском, і водою вони получають процедури певних ділянок, масаж такий йде. Ми знаходимося на харчоблоці психоневрологічної лікарні. Хворих ми готуємо 800-700, відносно скільки подають на працівники з відділення, стільки ми готуємо для хворих. Готуємо котлах, готуємо каші, готуємо супчики, готуємо каву, чай. На другі сніданки маємо доповнюючи для атовців. Маємо рибу, курку, яйце варене, яйце смажене. По можливості ковбаску даємо, сирочок, йогурти. Харчування фактично трьохразове, але для дітей, для учасників війни, для атовців чотирьохразове. Даємо до 11 годині, даємо ще снідання.